пересуватися доводилося човнами. Прикарпаття досі оговтується від негоди. Впродовж вихідних рятувальники 18 разів виїжджали відкачувати воду та надавати допомогу населенню. Підтоплення фіксували у Калуші, на Надвірнянському, Коломийському та Тломицькому районах. А от на Тисменниччині у Підпечерах затопило дорогу, тож підрозділи ДСНС організували для мешканців переправу. У вихідні рятувальникам найбільше довелося працювати в Тисменницькому районі, тому що піднявся там рівень води у річці Ворона, тому доводилося перевозити людей через водні перешкоди. Була підтоплена дорога і рятувальники на катамаранах також машинами перевозили через водні перешкоди. Тільки за вчорашній день було перевезено 108 осіб, з них 24 дитини. Рятувальники попереджають, що 4-5 червня на ріках області очікується підйом рівнів води до 1 метра, на малих водотоках – до 1,5 метра над поточними.